Як старі добрі. Перший трек, то, напевно, буде, як би то банально не звучало, «Океан Нельзи», «Там, де нас нема». Це взагалі пісня, про яку я думав дуже довго, коли там мені було там 3-4 роки, що це співає Скрябін, я не знаю чого. Я їх дуже путав в дитинстві. І взагалом був такий набір груп, там ВВ, Скрябін, Океан Ельзи, які мені якось видавалися одними і тими самими. От, Океан Ельзи, це, напевно, власне, оця пісня, вона якось відкриває мені історію з музикою. Тобто, кожна дитина там в дитинстві вперше куштує морозиво, вперше катається на качелі, і вона потім ідентифікує ці речі, як це морозиво, це качеля. От, власне, музика — це для мене Океан Ельзи. Я до того ніби і не чув музики. От, цю пісню наспівував фактично всюди, на задньому сидінні татової машини, в хаті, поки там мама пилісосила, і загалом усі якісь тригери перші в дитинстві асоціюються, мабуть, з цією піснею. Пам'ятаю, як я впав з качелі, мене дуже жорстко розкатали два чувака, які сиділи, один напроти мене, другий позаду, і я між ними сидів. Я не знаю, як я умудрився випасти, але вони мене розкотали фактично до сонечка так званого. Я пам'ятаю, що я собі розбив голову, мене якась тьотя занесла на перший поверх до нас додому, мама мене зустріла. Класично так само дали мені ще більше, тому що так батьки виховували, так проходить біль. От. І потім я пам'ятаю, що після того я якось за звичним якимось таким режимом пішов, включив телевізор і дивився, як Вакарчук в тому холодильнику співає ту пісню. Льоду, там-там-там, тільки там, де нас нема, ходять всі на головах, і тече жива вода. Другий трек — це «Металіка», куди ж без неї. «Fade to Black», здається, трек називається. Не пам'ятаю назву альбому, але пам'ятаю, що там електричний стілець з блискавкою на обложці. От, історія з «Металікою» мені показала, відкрила, власне, іншу сторону музики, таку якусь агресивну, злу. Я зрозумів, що є взагалі жанри якісь в музиці і так далі. Ну, мені було років, напевно, 8-9, коли однокласник приніс там якийсь Master of Puppets, перший альбом, чи той другий, третій, я не пам'ятаю. От, і я вже після того почав купувати альбоми «Металіки». І оцей трек, він досить таки сприймається спокійно, бо це така балада, але потім все одно там є якийсь такий розвиток до їхнього цього класичного металу. Я пам'ятаю, що я цю касету, у мене є така історія, я переїхав з батьками вже на Патона, це інший кінець Львова, до бабці, бо батьки займалися бізнесом, і я міг бути поряд з бабцею, поки вони там від'їжджають кудись за кордон. І в нас була квартира, яка пустувала фактично. Я туди, пам'ятаю, привів подружку, в яку я нібито був закоханий, я собі так відчував. І прийшовши додому, я включив на касеті цю пісню, вона сіла. І я чую, що збоку мій просто найгірший ворог в світі, в дворі, товариш колишній, та, ми з ним посварились, включає з балкону на всю гучність якусь там руську попсу таку ресторанну. І я розумію, що зараз я йому включу тут батл. Я виношу магнітофон з цією піснею «Металіки» на балкон, включаю на повну, і просто мене цікавить цей момент лише ця історія, як він відреагує. Ззаді мене скучає дама, для мене це вже було неважливо. Так, це такий був батл віку. Та йому було по барабану, у нього була своя історія з якоюсь там Крістіною Арбакайтою і так далі. Типу, ну от щось таке, так. І, власне, там «Металіка», вона відкрила мені цю всю історію з музикою, яка, ну, не схожа на «Океан Ельзи». Now I want to see goodbye.
Третя пісня. Ми такими квантовими стрибками насправді рухаємося, тому що було дуже багато музики. Але третя пісня, вона якось зразу мені на очі приходить, на вуха. То є така, була така львівська команда по репу, називалася Dub 7. Це мої друзі фактично. Ми з ними потім познайомились, робили музику разом, але суть не в тому. От я прослухав трек «Порція пса» Dub 7. Є навіть на Ютубі кліп. Куди б ми не їхали, в долину чи в гори, лумаємо всі запори з напором, без спору, да всім-всім. Вільні і без заборони, стон за тих, тихий псих, ненаситні носих. Тоді я зрозумів, що реп можна читати українською мовою. Тому що до того в мене була дуже величезна ментальна проблема, що українського репу не може існувати. Це, знову ж таки, за рахунок якоїсь, напевно, пропаганди певної, та? І русський реп оцей так званий, він тоді просто заполоняв усі колонки портативні і телефони дітвори, і моє так само. Зараз та більш критична ситуація, ніж тоді, напевно, але, власне, «Порція пса» тоді дала зрозуміти, що я хочу читати реп українською мовою. Я про це тоді казав ще пацанам, вони прям не розуміли, як, чому, але та, ну, цей трек, він якийсь такий особливий і, можливо, для мене один з топових треків в українському репі. Ти вникай в нас, тут не прошариш зараз. Місто 322 плюс студенищий клас. Четверта композиція, то вже така ера, більш приблизена до нашого цього такого існування тут і зараз. Це харківська блек-метал-група «Друт». Я, власне, зараз у футболочці, навіть якось так співпало, я не готувався. З альбому «Нам часто сниться крапіш», наскільки я пам'ятаю. Знову ж таки, це люди, чи, можливо, навіть одна людина, та, там, Саєнко, вроді, всім цим займається, які мені показали, як може звучати Україна, тобто як може звучати українська пісня. Вона моментами та, така болюча, що нам характерно, напевно, але тут суть не в тому. Суть в тому, які я емоції відчував після першого прослуховування. Це, напевно, було в році 18-му. Я ж тоді був весь такий репер. Ну, мене мурашило прям не тижнями. Там, можливо, я місяць міг слухати один і той же альбом і відчувати всі ті самі емоції, як після першого прослуховування. Словом, після цього я зрозумів, що я хочу використовувати у своїй музиці якісь такі елементи блекові, поєднувати це з репом, з речитативом, з електронною музикою, взагалі робити якусь таку мішанину, аби, знаєш, люди слухали і вони були дезорієнтовані, як це описати. От, хочеться якогось такого ефекту добитись. Тому це якісь такі та, вирішальні люди в світогляді і в спогадах, але насправді їх дуже багато, всіх не перечислиш. Я не знайомий з ними, але насправді дуже би хотілося так чисто пожати руку. Так, дякую вам.